Другий бюджет війни. Проєкт головного кошторису держави на 2024 рік уже у Верховній Раді. Його мають розглянути цього тижня. Доходи – 1 560 мільярдів гривень, видатки – 3 108 мільярдів гривень. Звісно, найбільше коштів передбачили на сектор оборони – 1,6 трильйона гривень. А це фактично все, що заробить держава. Сюди увійде заробітна плата військовослужбовців, закупівля та ремонт техніки і нарощування виробництва власного озброєння. Зараз бюджет сформований з розрахунку, що війна буде тривати 12 місяців. Розрахунково ми не маємо іншої інформації, порахували, власне, так, річний бюджет. Відповідно, якщо буде необхідність збільшувати бюджет безпеки і оборони, ми будемо його збільшувати. В наступному році це безперечний пріоритет наступного року. Джерела ми будемо шукати. В Україні проіндексують усі пенсії. В Кабміні прогнозують середній розмір виплат на рівні 6 тисяч гривень. Передбачене підвищення прожиткового мінімуму – до 2 920 гривень, що на 331 гривню більше, ніж цьогоріч. Найменша заробітна плата з 1 січня становитиме 7100, а з липня – уже 8 тисяч. Чому це є настільки важливо? Тому що від мінімальної заробітної платні залежить дуже багато платежів для бюджетників. Там корелюються заробітні платні бюджетникам, виходячи з мінімалки. І до мінімалки прив'язаний перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. Тобто автоматично з підняттям мінімальної заробітної платні буде коригуватися і заробітна платня в бізнесі. Тобто однозначно це буде зроблено. У держбюджеті заклали кошти і на нові програми. Одна з них – підтримка внутрішнього попиту на українські товари і послуги. На це передбачили 3 мільярди гривень. Запроваджують і гуманітарне розмінування для аграріїв. Але ми точно підемо в таке створення ринку офіційних операторів гуманітарного розмінування, коли аграрій сам визначає пріоритет і коли йому оператор розміновує, дає сертифікат. Це фактично функція держави, яку держава готова розділити з аграріями. Впевнений, що ця програма буде працювати, впевнений, що аграрії набагато краще будь-якого чиновника в кабінеті визначать пріоритети, які землі їм розміновувати в першу чергу, які в другу, які в третю. Крім того, введуть грейдову систему оплати праці держслужбовців. Тобто в усіх владних структурах посадовці отримуватимуть рівну зарплату, а премій по 80-100 тисяч не буде. Максимум 30% від окладу. Не буде кращих або гірших міністерств, або кращих, або гірших відомств. Буде рівномірна система оплати праці і не буде необхідності боротися за додатковий ресурс. Тобто державний службовець одного міністерства, який відповідну посаду займає, відповідних функцій виконує, має співрозмірну заробітну плату з посадою іншого міністерства. Це дозволить прибрати конкуренцію, це дозволить зняти питання щодо того, що одні міністерства краще мають більше фінансування, і це дозволить підняти престижність державної служби. Не забули, звісно, і про фінансування телемарафону. На його утримання скерують 1,7 мільярда гривень. Окремо на виготовлення 53 серіалів заклали 1,5 мільярда. Середня вартість одного – понад 28 мільйонів. Юлія Васильєва, Станіслав Романюк, новини, 33 канал.